Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! 12 лютого на UFC 284 в Австралії пройшов бій між чемпом напівлегкої вагової австралійцем Алексом Волконовським та молодшою сестрою Хабіба, чемпом в легкій категорії Ісламом Махачевою. Нагадаю, що Волконовський піднявся у вазі, щоб поборотися за пояс дагестанської принцеси. І так, хто кому дав пизди. Перші три раунди пройшли у близькій боротьбі. Махачеві вдалося провести 4 вдалі тейкдауни із 7 спроб. Також, згідно статистиці, Жасмін Махачева трохи перебувала Волконовські на руках. Зате австралієць лідирував за кількістю нанесених лоу-кіків. Четвертий раунд забрав дагестанець. На початку другої хвилини любитель обіймів зі спітнілими мужиками перевів Волконовське на землю і протримав там його до кінця 5 хвилинки. П'ятий раунд. Австралієць розуміє, що програє, і починає ганяти Махачева шостяного кота. Бідний горець ледве дихає і весь час поглядає на годинник, бажаючи, щоб все це якнайшвидше закінчилось. Останню хвилину бою Махачев провів у своїй улюбленій позиції лежачи, але цього разу Чорноброва знаходилась знизу, люб'язно приймаючи австралійські пиздюлі від Волконовські. Результат бою. Одностайна перемога за очками Іслама Махачевої. Сумно, але заради справедливості варто сказати, що рішення суддів було коректним. Все ж таки у перших трьох раундах Махачева був на півшишечки кращим. Але Волконовський міг перемогти, а в останньому раунді він пиздив Махачева так, як, мабуть, його не пиздили у всіх попередніх боях разом узятих. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.